Телефони. Окей, доброго вечора всім, хто дивиться нас зараз на Фейсбуці або в записі в Ютубі. Власне, доброго вечора. Мене звати Іван Вербицький, я працюю директором аналітичного центру CEDOS. Ми, власне, зібралися сьогодні поговорити про екопарк Осокорки, тому що це тема, яка стала останніми тижнями знову актуальною. Власне, в Київській міській раді, власне, зараз відбувається обговорення з цього приводу. І, власне, як і багато хто, ми намагалися розібратися, власне, що ж відбувається, тема доволі складна. І ми вирішили, власне, поговорити про це, щоб розібратися, в чому, власне, справа. Бо за ці роки боротьби, власне, вона відбувалася на різних етапах, в різних, власне, органах влади. Так, і щоб в цьому розібратися самостійно, треба потратити кілька годин часу. Ми подумали, що, можливо, можемо разом зробити це, власне, зараз, для того, щоб це було простіше. Сьогодні ми запросили Михайла Петелицького. Він є представником, власне, громадської організації «Екопарк Осокорки», яка бореться за збереження цієї території, власне, для того, щоб, власне, Михайло нам розповів дальніше, що відбувається і в чому, власне, справа. Привіт, Михайло, доброго вечора. Так, доброго вечора всім. Ось, якщо можна, я, власне, для контексту задам, власне, перше запитання. Наскільки я розумію, минулого тижня, власне, вперше цей проект рішення Київради намагалися винести на розгляд. Сьогодні була якась робоча група. Власне, що відбулося, що відбувається зараз? Про що йдеться? Ось, мабуть, трохи бекграунду, скільки вже взагалі це питання є важливим для громади Осокорків, тому що, знаєте, багато хто каже, там, маніпулює питанням, що ось почалося будівництво, і тут раптом звідкись виникли якісь екоактивісти, і давай тут лодку шатати. Оця проблема от на Осокорках, я от зараз закрию, покажу фон, оце, власне, ці 176 гектарів, так? От десь там далеко-далеко видно місто, оце і є ті 176 гектарів, які хочуть забудувати. Отже, і ця проблема з цією забудовою і боротьба, відповідно, громади проти цієї забудови, вона почалася в 2005 році. Я оце розумію. Тобто це виникло не вчора, не в 2017-му, 19-му, і навіть не з подачею петиції електронної. Боротьба почалася. Це почалося ще за 10 років до того, як була подана електронна петиція. Електронна петиція, вона вже дала поштовх новому витку цієї боротьби за збереження всієї цієї зони. Яке це розуміти? Власне, в судових справах героїв екопарку Осокорки на перші роки використовувало дуже багато матеріалів, які були зібрані юристом, місцевою мешканкою Марія Шевченко, її звати, місцева мешканка. Треба це розуміти, що тоді вже в 2005, 2006, 2007 роки була виконана чимала юридична робота для того, щоб захистити цю територію від забудови. І зараз ми на якомусь, не знаю, третьому, четвертому витку цього протистояння, треба розуміти. Чи правильно я розумію, що, власне, тоді, коли це все починалося, то ще не йшлося ні про Аркаду, ні про її інвесторів. І це все була Аркада. Це все була Аркада з самих початків, але треба розуміти, що тоді інвесторів не було, тому що не було Еврики, не було патріотики, яких, власне, зіштовхнули з місцевою громадою. Тут такий дуже сумний факт, ці інвестори, невідомо насправді скільки їх є, але їх багато, дійсно багато, це тисячі людей, тому що представники інвесторів, вони взяли на озброєння таку річ, вони замість кількості людей, вони називають цифру кількість угод інвестування. Тобто, якщо там одна людина інвестувала в 10 квартир, чи в 20 квартир, чи хтось інвестував в 2-3 квартири, вони це автоматом називають кількість сімей. Але я маю на увазі те, що умовно час, коли вони починали інвестувати, вони би могли знайти інформацію про те, що
щонайменше ведеться якась боротьба за цю територію, що не все так однозначно, власне, з цією територією, і якось, власне, подумати про ризики своєї інвестиції. Ну, які ризики? Дивіться, якщо ми говоримо про ЖК «Еврика», який є на правому березі, Голосіївський район, біля ВДНГ, ну, який зв'язок до екопарку? Взагалі ніякого, до Дарницького району. Якщо ми говоримо про ЖК «Патріотика», він знаходиться північніше вулиці Колекторної. Тобто, знову ж таки, зв'язку до території екопарку, крім того, що це 100 метрів через дорогу, також немає. І далі третій ЖК – це ЖК «Патріотика» на Озері. Це, власне, те, проти чого виступали і виступали з самого початку ГО «Екопарку Свердлів». Тут цікавий момент, що будівництво, власне, не будівництво, а якісь підготовчі роботи по цьому третьому ЖК, вони почалися десь у 17-му році, і на той момент вже було 15-й рік подана петиція, 16-й рік Київрада розглянула цю петицію, підтримала петицію, були робочі групи відповідно. І далі вже це питання, воно набуло чималого такого спільного розголосу. І не знати, куди ти несеш свої гроші, на будівельних форумах різних, це все дуже вже так навіть до кісток обговорювалося. Це питання там гуляло по форумах, всі розуміли, що тут щось не так. І коли, власне, Аркада почала на Ольгінській продавати ці квартири, точніше навіть не квартири, вони продавали права вимоги, так? Підписували з інвесторами договори на інвестування на так званий ЖК «Патріотика» на Озерах. І громадська організація, яка вже на той час працювала, екопарку Свердлів, була створена, вони, вже клієнти, які хотіли туди інвестувати, вони вже бачили при вході у банк, вони бачили, що є люди, які проти. Вже на той час громадська організація «Екопарку Свердлів» залучилася і підтримкою Міністерства охорони довкілля. Вже були створені обґрунтування цінності цих територій, так? І процеси вже, в принципі, тривали ті процеси, які от на цьому теперішньому етапі, так? Тому що ми означили, що протистояння триває 2005 року. І це останній етап, п'ятирічний останній етап, він, власне, люди були свідками цього всього. І не знати, куди ти несеш гроші, це треба було бути дуже лінивим, щоб не подивитися і не зрозуміти, чи є протистояння, чи немає протистояння. Ось така підводочка до цього питання, а що ж відбувається зараз? І, власне, і після цього були вже відомі ці всі судові процеси, були відомі процеси, коли КМДА скликало комісію з надзвичайних ситуацій і демонтувало міст в Києві. КМДА, знаєте, наша теперішня чинна військова адміністрація, вона відома не тим, що будує мости, не тільки будує мости, але й руйнує мости. Отже, КМДА було ініціатором того, що міст через міський колектор, який є аварійний, там була дуже цікава ситуація, міст збудували без жодного дозволу. Тобто не було погоджень, КМДА офіційні листи дали, що ніяких погоджень ніхто нікого не надавав. Відповідно, невідомий об'єкт невідомого походження над стратегічним об'єктом, аварійним міським колектором було демонтовано за наполяганням КМДА. І навіть на Кличко. І договори в 2019 році Департамент земельних ресурсів, якщо я не помиляюся, дав довідку, що орендар цієї землі, ТОВ «Контакт-Сервіс», має велику заборгованість. На той час оця компанія орендар, вона вже була в стані банкрутства. Тобто компанія, яка це все орендувала, вона вже в процесі банкрутства, має перед контрагентами там близько 16 мільйонів боргів, перед містом, не перед містом, а перед бюджетом держави по податках має 29 мільйонів боргів, а станом на
кінець 18-го року це було близько 20 мільйонів, і плюс десь з 17-го року, по-моєму, вони не платять за оренду. А там вже тоді це було близько 100 мільйонів. А зараз, на даний момент, це вже близько, за підрахунками наших юристів, це близько 200 мільйонів. Тобто сумарно от є компанія, яка винна всім довкола близько чверті мільярда гривень. Так? І це, власне, компанії, які, якби це там дивно зараз не звучало, знову ж таки, Київський міський голова хоче подарувати, пробачити оцей борг, чи не пробачити, не обговорюється це питання, скажімо так, і продовжити ці договори оренди. Ситуація така, що юристи Київської міської ради, вони провели юридичну роботу по оскарженню, власне, заяв судових спорів з компанією боржником ТОВ «Контактбудсервіс», і вони, юристи Київської міської ради, довели судові справи по 5 ділянках земельних, тому що ці 176 гектарів – це 5 земельних ділянок. І ці судові спори дійшли до Верховного суду вже не зараз на етапі касації. Першу земельну ділянку забудовник у спорі він програв. Ну, громада вважає програв, а забудовник іншої думки. Ситуація така, що цей спір повернули на повторний розгляд. Повернули чому? Тому що це я зараз цитую висновки Верховного суду. Верховний суд сказав, що судами попередніх інстанцій, в яких Київрада програвала, так, почергово перша інстанція, далі апеляція, там Київрада програвала, і Верховний суд сказав, що ці попередні інстанції не врахували всіх обставин справи. Зокрема, Верховний суд наголошує, що суди попередніх інстанцій не взяли до уваги той факт, що в іншій судовій справі Верховним судом була доведена наявність податкового боргу по оренді землі. Це, власне, підстава, на якій на початку 2019 року Київська міська рада розірвала договори з цим забудовником. Тобто у нас ситуація яка, що в 2019 році, на початку 2019 року, в січні місяці, Київрада розірвала вже договори оренди з тим забудовником. Далі це пішло в суди. Суди це рішення Київради скасували. На тій підставі нібито не було підстави розривати ці договори оренди. Але в травні 2021 року Верховний суд виносить рішення, що оце податкове повідомлення вимога, не зрозуміється, як воно коректно називається в органі фіскальної служби, що воно таки було коректне, і що цей борг в розмірі на той час близько 20 мільйонів гривень, він таки існував. І підстава розірвання, вона підтверджена рішенням Верховного суду України. Тобто ми маємо таку цікаву ситуацію, що Київрада нібито хоче розірвати, продовжити договори, які вона вже розірвала, і які підстава розірвання підтверджена Верховним судом України. Що мала зробити Київрада в травні місяці? Вона мала подати у суди клопотання, що за нововиявленими обставинами, от Верховний суд підтвердив, так своєю мовою, залізобетонність аргументів Київради, чому вона розривала ці договори. І це було підтверджено Верховним судом України. Тобто, все, ці договори, вони мали би вважатися розірваними з 2019 року. З початку 2019 року. І на цьому вся ця історія мала б закінчитися взагалі. Але ми пам'ятаємо, що з початку 2021 року дуже активно були мітинги інвесторів. Ми там зазначили, що є 3 ЖК. Один ЖК
який взагалі на правому березі, інший ЖК Патріотика, який і не на спільних ділянках, і третій ЖК Патріотика на озерах, де було продано всього лише, якщо не помиляюся, близько 400 квартир, тобто укладено близько 400 договорів на інвестування. Це, якщо розібрати, це приблизно 1,5 або 2 будинки високих, так, по сучасних будівельних даних. І де-факто люди, які мали би бути потерпілими, або люди, які мали би заявляти свої претензії, що Київрада, ось ви, або КМДА, або Київрада, так, ось ви в нас забрали з-під ніг землю. Це оці 400 інвесторів. Так? Ми тут не рахуємо сім'ї, не сім'ї, тобто 400 угод на інвестування. Щоб задовольнити претензію цих 400 інвесторів, є багато механізмів, скажімо, які Київрада могла б використати. Знайти там землю для будівництва 2 будинків в Києві, в принципі, реально. Навіть поруч з тою ж Патріотикою на озерах, біля Патріотики, там ще є земля, є ділянки, де 1-2 будинки можна спокійно побудувати і, в принципі, закрити це питання з конфліктом, тому що ми маємо штучно створений соціальний конфлікт. Тобто, коли банк Аркада, бачачи, що у них, очевидно, будуть забирати землю, тому що ці всі, начебто, дозволи на будівництво, вони були отримані з грубим порушенням законодавства і процедур. Тобто, знаєте, де багато цих наших опонентів, які з рядів інвесторів, вони заявляють, що ми інвестували в законне будівництво. По-перше, знову повертаємося до 3 ЖК. Хто ми? Так? Тобто ви, які інвестували в Еврику, так, будь ласка, в екопарку високі, жодних претензій до Еврики. Ми, які інвестували в Патріотику, будь ласка, в екопарку високі, немає жодних претензій до ЖК Патріотика. Взагалі, з самого початку ми про це казали, ми про це заявляли і далі на цьому стоїмо. Єдина претензія була до законності виділення землі під забудову під так званий ЖК Патріотика на озерах. Ось. І зараз ми от розібралися, що є 3 ЖК. Реальні претензії, в принципі, знаєте, чи морально, чи технічно могли би заявляти інвестори тільки одного ЖК, який насправді і не толком так і не почали будувати. Там вирили 4 котловани, забурили в 4, здається, котлованах деякі сваї, і все. І на цьому вся ця історія з будівництвом ЖК Патріотика на озерах не закінчилася. Але от банк Аркада, який будував свою діяльність по принципу такої своєрідної піраміди, вони намагалися використати тих інвесторів з Еврики. Там, якщо я не помиляюся, понад 6 тисяч з Еврики. Далі інвесторів з Патріотики. І їх кинути, як кажуть, на амбразуру, на передову, щоб як щитом штовхати, лобіювати свої питання по виділенню землі цих 176 гектарів. Ось. І таким чином намагатися сформувати собі якийсь такий інвестиційний портфель, за рахунок якого підживлювати оцю будівельну піраміду. Ну, наскільки я можу зрозуміти, то, чесно кажучи, мені взагалі здається дивним, взагалі, ну, типу, якщо йдеться про інвестицію, то інвестиція часто, ну, якби, по-перше, говорячи загалом про інвестицію в будівництво, то мені здається, що тут є якась теж відповідальність, власне, людей, які інвестують в це будівництво, щоб перевірити, наскільки воно законне, якщо воно незаконне, як у випадку нашому, то, очевидно, це якийсь ризик, на який людина йде. Я інколи говорю зі своїми друзями чи знайомими, які хочуть придбати нерухомість, наприклад, і вони теж говорять про те, що от є якісь законні забудови, є якісь незаконні забудови чи забудови з приводу законності, яких є питання, і, очевидно, приймаючи рішення, вони теж зважають на ці всі факти. Тобто тут ніби теж питання в тому, наскільки, власне,
якщо хтось інвестував в незаконне будівництво, то чи люди робили це свідомо, і наскільки взагалі Київрада, наприклад, як орган, має таким чином, очевидно, стимулювати інвестиції в незаконне будівництво? Бо якщо зараз Київрада скаже, ви інвестували в незаконне будівництво, ми вам зараз допоможемо, то це означатиме, що кожного наступного разу, коли люди будуть інвестувати в незаконне будівництво, то вони, власне, залишаться в виграші, і забудовники зможуть кожного наступного разу розповідати, що не зважайте на те, що в нас з документами, Київрада все рівно за вас заступиться, як вона заступилася за цих попередніх. Мені здається, це такою досить дивною насправді історією. І ще мені здається, що тут теж може бути ще один момент, власне, пов'язаний взагалом з питанням житла і інвестицій, бо ми ніби говоримо про інвесторів, ми говоримо про те, що, власне, тут ми говоримо про кількість договорів, а не про кількість, власне, людей, які в це інвестували. І, власне, ми часто знаємо, що, власне, ці інвестиції в нерухомість – це, очевидно, є якась частина людей, які, власне, купляли ці квартири, наприклад, щоб самим там жити, яким це треба для того, щоб жити, власне, в цьому житлі. Для частини людей це можливо, була просто інвестиція, власне, тобто вони не на депозит покрали гроші, а вирішили інвестувати це в такий спосіб. І тут, очевидно, не йдеться про якесь житло, тут йдеться просто про невдалу інвестицію. Якщо я інвестую в якусь, не знаю, фірму, яка робить молоко, і ця фірма прогорає, то мені ж держава не сприяє тому, щоб збудувати наступний завод з молоком і значить, повернути мої інвестиції. Інша справа, звісно, це, власне, якесь розміщення житлове. В нас є, не знаю, фонд соціального призначення, фонд тимчасового житла. Це якісь окремі проблеми, але якщо справді людям немає де жити, то давайте вирішувати проблему відсутності якогось соціального чи тимчасового житла. Це якась зовсім інша проблема. Ці ж інвестори приходять до Київради не як бездомні і кажуть, дайте нам де жити, бо ми не маємо даху над головою. Вони приходять, власне, по захист інвестицій. Але чи Київрада – це орган, який взагалі уповноважений захищати інвестиції? Для мене це теж якесь таке дуже цікаве питання. І тут, чесно кажучи, мені загалом здається трохи дивною взагалі ця логіка розмови про захист інвестицій. І з іншого боку, теж, наскільки я розумію, власне, громада, яка захищає Екопарк Осокорки, вона навіть більшою мірою йде, говорить з інвесторами і каже про те, що захищайте свої інвестиції в інший спосіб. Можливо, вам не варто відстоювати інтереси девелопера, бо інтерес забудувати цю територію – це інтерес девелопера, а не ваш. Де гарантія, власне, що той новий забудовник не кине їх так само, як попередній? Власне, тут мені здається, що можна трошки розповісти, можливо, про меморандум, власне, бо в цій всій історії про теперішнє це питання, яке винесено на розгляд Київради, власне, фігурує меморандум, який Кличко підписав з інвесторами із столиці груп. Власне, що він передбачає? Чи він має взагалі якусь силу? Як ці умови меморандуму співвідносяться з тим, що має статися на території екопарку, з інтересами інвесторів, з інтересами громади? Дивіться, знову ж повертаємося до 19-го року. Київрада розірвала договір. І, в принципі, далі мали би бути логічні дії, що були суди, відповідно, і так мали би бути якісь логічні дії, що мали бути вилучені записи про оренду землі з реєстру. Однак Київрада цього не зробила. Натомість в 2020-2021 роках під натиском вже інвесторів навпаки стається такий кардинальний розворот міської адміністрації, і міська адміністрація починає вже ставати лобістом того, проти чого виступала ще рік тому самі, так? Такі дивні такі речі. Якщо ми говоримо про інвестиції, знаєте, інвестиції, законність, незаконність, прибутковість, ризики, ми, в принципі, навіть не обговорюємо ці речі, вони є самі собою зрозумілі, але треба розуміти, що так, в принципі, серед цієї великої кількості людей
є дійсно велика частина людей, які вкладали, там, не скажу, може, я не буду за всіх розказувати, знаєте, я ж не з того табору. Є дійсно люди, які вкладали кошти для того, щоб придбати собі житло. Вони вкладали в законне будівництво законних ЖК Еврика. Будь ласка, шукайте шляхи там. Є законне будівництво ЖК Патріотика. Будь ласка, ніхто не заперечує. Я сказав, конфлікт є довкола цього ЖК Патріотика на озерах. Практично 400 людей і 2 будинки. Так? Я думаю, що для міста Київ це невелика проблема це вирішити. Ось, але от стався такий цікавий розворот цих подій, що місто Київ в особі адміністрації міста зараз хочуть продовжити, тут навіть не так, не просто продовжити договори оренди. Тут мова йде про відмову міста від своїх прав позиватися проти боржника. Ось це настільки от юридично закручено, що зараз йде фактично відмова в Київраді, лобіюється відмова міста від свого права на захист інтересів громади міста. Тобто це оці 200 мільйонів ще нам треба втратити, крім того, що землю віддати? Більше, ні. Там насправді не 200 мільйонів далеко. Якби було питання 200 мільйонів, Бог з ними, знаєте. В Києві 4 мільйони населення, 200 мільйонів, скільки це, по 50 гривень, там, стільки, з кожної людини, так? Ось, мова йде про близько 10 мільярдів, які потрібно буде залучити з бюджету міста для покриття усіх видатків відповідно до того меморандуму, який підписав голова КМДА. На початку 2021 року, власне, був підписаний цей меморандум під натиском інвесторів. Меморандум каже, що цей документ не є юридично обов'язковий. Це фактично декларація намірів. Але, знаєте, коли голова КМДА підписує меморандум, в той час, коли всі справи по цій землі, по оренді землі перебувають в судах, коли юридичні департаменти формують свою юридичну позицію по захисту інтересів громади, і тут мер міста підписує меморандум, який є, в якому стверджується абсолютно протилежно до юридичної позиції Київради, юристів, які захищають інтереси міста. І як тоді діяти юристам? Це фактично є публічний тиск посадової особи на юридичну команду. Знаєте, так ніби ви, якщо ви юрист компанії, ви позиваєтеся проти вашого боржника, а тут директор компанії, в якій ви працюєте, публічно заявляє, що ми прощаємо боржника. І що тоді юристові в суді заявляти? Людина, знаєте, стає перед якимось таким вибором, або, в принципі, не розуміє, яку аргументацію далі будувати. Це один такий з таких прикладів, власне, тиску, проти якого громадська організація «Екопарк Київ» власне публічно апелює, і ми навіть подали відповідні заяви про перевищення повноважень головою міста. Ось. Зараз, власне, в Київраді йде активна дискусія, дебати, а що ж далі робити з цим усім. Очевидно, ніхто не проти того, щоб інтереси цих інвесторів, які вкладаючи в законні ЖК Еврика, законні ЖК Патріотика, щоб люди якось добилися справедливості. Але що є справедливістю? Власне, кейс Аркади, оцих банкрутства банку, який будував 3 таких величезних ЖК, він ставить дуже багато запитань на рівні законодавства України. Власне, перше, що є справедливістю? Добитися справедливості. Добудувати ці квартири справедливо буде, так? Чи повернути людям кошти, які вони вклали? Це перше питання, на яке має відповідь дати Київрада.
Друге питання, чи рішення, яке зараз проштовхується в Київраді, чи воно в принципі здатне вирішити це питання? Цю проблему і це питання. Тому що, як би це дивно не звучало, в цьому розпіареному меморандумі між міською адміністрацією, між відомствами держави, між НБУ і столичним забудовником «Столиця Груп», забули згадати одну компанію, яка, власне, була орендарем цих земельних ділянок. Тобто меморандум укладений третіми особами відносно майнових претензій четвертої особи. Розумієте? Таке от цікаве річ. Компанія, яка зараз заявляє претензії на цю землю, не є стороною цього меморандуму. Всі довкола зобов'язалися, що третя особа комусь щось добудує. А третя особа взагалі не є стороною цих обіцянок. Це так, ніби зараз троє хлопців на вулиці і голова райадміністрації зобов'яжуть мене або Івана Вербицького, скажуть, що Іван Вербицький має добудувати комусь щось. Щось має виконати. Тобто ми вдвох теж можемо укласти схожий меморандум. Дуже дивується. Я пропоную укласти меморандум про те, щоб не добудовувати, власне, ЖК. Це такі морально-етичні питання, на які Київрада повинна дати відповіді. Тому що важливий дуже момент, що юридичної ув'язки цього меморандум, на думку громадської організації «Про перспектив», аргументовано підписаний, вчинений з значними перевищеннями повноважень. Це окрема юридична позиція, про це можна окремо розмовляти, тут має говорити юрист громадської організації, адвокат, який формував цю юридичну позицію. Я не буду виблюватися. Але сама суть, що меморандум, чи вже, власне, рішення, оце, яке проштовхується в Київраді, вони не мають юридичної обов'язки з реальними виконавцями і цими потерпілими людьми. Тобто, навіть підписавши меморандум, навіть потягнувши це рішення в Київраді, немає абсолютно жодних гарантій, що хтось комусь щось буде добудовувати. Тобто, боржник, якщо Київрада відмовиться від своїх скарг в касації у Верховному суді, коли вже все там на фінішній прямій і вже вирішив. Юристам цікава дуже ситуація, що я не завершив думку, що юристи Київради фактично виграли вже одну з 5 справ. Ці 5 справ вони є абсолютно аналогічними. Відповідно, результати по одній вже є позитивні для громади, а відповідно результат розгляду 4 інших справ повинен бути аналогічним. І тут, на цьому етапі, коли вже стало очевидним, що все складається не в користь забудовника, виникає оцей проект рішення, яким Київрада відмовляється від подальшого розгляду в судах, визнає всі претензії забудовника і, власне, віддає назад землю цьому боржнику, який винен 4 мільярда і місту, і державі, і всім довкола. Така ситуація. Я, власне, для тих, хто, можливо, менше знає про умови цього меморандуму, власне, ми говорили про 3 ЖК: Еверка, Патріотика і Патріотика на озерах. І, власне, теоретично, якщо в цьому меморандумі написано, що Столиця Груп, яка, нагадаю, не є орендарем цієї території, власне, збудує там, власне, житлові комплекси, і за частину вартості, власне, частину свого прибутку з будівництва цих житлових комплексів і продажу нерухомості, власне, добудує ці 3 ЖК, де є постраждалі інвестори. І, очевидно, це вигідно для забудовника, для Столиці Груп. Це теоретично один зі шляхів, яким чином теоретично можна вирішити проблему інвесторів. Але чи це вигідно для міста? Здається, не дуже, бо таким чином ми втратимо, власне, екопарк.
який існує. Тут я хочу ще спитати, власне, про те, як це відбувається зараз безпосередньо цього тижня і минулого тижня в Київраді. Я розумію, що є, власне, проект рішення, який зареєстрований кількома депутатами, якщо я правильно розумію. Його так і не винесли минулого четверга на засідання Київради. На завтра його немає в порядку денному, якщо я правильно розумію. Регламентна комісія сьогодні збирала робочу групу, завтра буде вранці засідати сама регламентна комісія. Як це, власне, відбувається? Як це має, ну, то, який цей процес, на якому ми етапі зараз і чого ви очікуєте? Регламентна комісія це питання не розглядала до цих пір. Це проект рішення, відповідно, цей проект рішення не може попасти на голосування. Тому що є певні процедури, які кожен проект рішення повинен пройти в Київраді. Відповідно, якщо завтра цей проект рішення проходить регламентну комісію, він вже буде винесений як невідкладний. Автори цього проекту рішення, вони, власне, подають його як невідкладний і називають його вирішення проблеми чи вирішення соціального питання добудови і житла для потерпілих інвесторів. Процедурно, в принципі, якщо завтра прийде регламентна комісія по цьому питанню, цей проект попаде в залу засідань. І тут же Київрада має сказати, депутати мають сказати своє рішення, що з цим станеться. Відповідно, довкола цього відбувається дуже багато обговорень. Інвестори, власне, чинять шалений тиск на депутатів, лунають погрози навіть в сторону депутатів, навіть такого плану. Якщо ви не приймете рішення в нашу користь, ми прийдемо завтра до вас додому, до ваших дітей. Я не жартую зараз, це є реально переписки з чатів інвесторів, ну вони дійсно лякають депутатів, які мають відстоювати інтереси всієї громади міста, а не лише якоїсь вузької групи людей. Тому що вузька група людей фактично виступає за свій фінансовий інтерес. Тобто вони чітко про це заявляють, вони чітко про це говорять, що нам байдуже що і як, добудуйте нам наші квартири. Ось. Верніть нам наші гроші. Питання не стоїть, поверніть гроші. Питання стоїть, добудуйте нам наші квартири. Ось. Дуже непроста ситуація в цьому випадку. І тут на кону стоїть питання не просто довкілля, а питання, в принципі, життєздатності в подальшому Дарницького району. Тому що, щоб збудувати цей житловий масив, який вони хочуть будувати на 176 гектарах боліт і озер, тому що ця територія, я ще раз покажу цю фонову картинку, треба розуміти, що це все болота, озера і ліс. Сухої землі, де можна ходити ногами, там від сили відсотків 20. Розумієте? Ця територія, власне, цінна для збереження довкілля, тому що вона є унікальна. Це є водно-болотні угіддя, надзвичайне зосередження орнітофауни, там дуже багато птахів різних видів, це є луки заболочені, там місця розмноження багатьох червонокнижних видів птахів. Якщо не помиляюся, орнітологи налічують в різні періоди року близько 170 видів птахів. Це унікальна цифра для Києва. Тільки червонокнижних там біля 25 видів, багато з яких захищаються міжнародними конвенціями і є в списках охорони різних міжнародних конвенцій. Тобто держава там на сьогоднішній день є 7 конвенцій, які захищають цю територію. Тобто, забудовуючи цю територію, Київ не просто, знаєте, завдає такого удару по міжнародному іміджу України. Тут просто, знаєте, маніфест, заява перед всім світом, що чхали ми на ваше довкілля, чхали ми на вашу боротьбу зі змінами клімату, Київ должен розвиватися.
Ось, це дика ситуація, це надзвичайно кричуща ситуація, тому що скільки громадська організація працює з цим проектом і комунікує з міжнародними організаціями, міжнародними фондами, чи всесвітня мережа водноболотних угідь, штаб-квартири в Лондоні, чи місто побратим Ляйпціг, чи інші, там, скажімо, ті ж урбаністи з Ляйпціга, на яких посилається сам Кличко, як на авторитетів для розробки нового генплану Києва. Власне, цікава історія, що ми вирішили сконтактувати з людьми, на яких мер посилається, на яких він представляє місто як авторитетів для розробки нового генплану. Провели онлайн-зустріч, онлайн-конференцію, і експерт німецький Штефан Хайнік, він, коли побачив, що це підтоплювана територія, він зразу і чітко заявив, що в принципі недопустима є забудова таких місць. Тому що в Європі, де вже серйозно розглядають зміни клімату, і вже ніхто з цим не жартує, розуміють, що такі місця, пойми річок, це є рятівний круг для міст. Якщо нема цього, вода починає затоплювати населений пункт. Якщо пойма річки забудована, якщо в воді нема куди діватися, тоді починає дуже сильно страждати інфраструктура, і збитки від паводків, від катастрофічних повеней, вони просто будуть колосальними для Києва. Треба розуміти, що якщо оцю всю територію, ще раз покажу, буде забудовано, це означає, що рівень землі піднімуть гідронамивом приблизно на 5 метрів. Тобто це будується така дамба, вона буде простягатися від Бортничів, далі рухатися, цей піщаний насип, буде далі рухатися через всі дачні висоти, далі будуть вимагати побудову моста нового, відповідно всієї інфраструктури, яку за меморандумом місто зобов'язалося взяти на себе. Тобто цікава теж ситуація, що забудовнику прибуток, а вся інфраструктура, соціальна, дороги, інженерні комунікації всі, тобто трубопроводи, опалення, водопостачання, все це має збудувати місто, коштом міста. Інвесторам квартири, забудовнику прибуток, а всі видатки нам, платникам податків, там з тобою, Іване, за це платить. Ось, і всім киянам, насправді, тому що всі кияни мають заплатити за забудову цього масиву, цього унікального природного об'єкта. В тому ще така заковика, чи як це назвати, такий от підводний камінь. Я хочу спитати, власне, про те, що, я правильно розумію, то деякий час тому, власне, було ухвалені рішення про створення ландшафтного парку на території, власне, цій. Як це, власне, пов'язано з тим, що її можуть забудувати? Чи це законно взагалі? Ну, дивіться, є два рішення. Перше рішення про створення ландшафтного заказника Скорпівські Луки. Друге рішення про створення ландшафтного заказника озеро Тягли. Вони не накладаються на ці 176 гектарів. Це є лише, скажімо, менше половини, ці два ландшафтних заказники, це є менше половини від цієї території, яку ми називаємо екопарком, яка, згідно петиції номер 713, громада просить створити один великий ландшафтний парк. На інші ділянки створено наукове обґрунтування вже. Власне, ми мали період з 19-го по 20-й рік, по осінь, коли в судах була справа всі ці. Далі в 20-му році, на початку осені 20-го року, всі ці землі, вони повернулися в комунальну власність міста, тому що договори оренди закінчилися. Якщо не помиляюся, це вересень місяць 2020 року. І, власне, з цього часу
з кінця, початку осені 2020 року, то тепер, власне, йдуть, ця земля, вона мала вже бути в комунальній власності, повернута в комунальну власність міста. Ось. І в цей час, коли ще не було позовів від боржника, тобто так сервіс, громадська організація провела переговори з науковими установами. І до цього, власне, контакти були і ці наукові установи. Мова йде про 4 інститути даних країн, я зараз ці поіменно не назву, там Шмальгаузена і інші, по 4 наукові установи даних країни підтвердили виняткову цінність цих територій для збереження біорізноманіття. І, відповідно, створили обґрунтування для створення ще 2 об'єктів природно-заповідного фонду. Вони ділять цю територію 176 гектарів, і там два об'єкти. Власне, 176 гектарів – це додаткові 2 об'єкти до тих 2. Так, це додаткові. Це, власне, оця вся смуга, що на картинці зображена, оце і є ці 176 гектарів. Угу. Оце повністю майже. І, відповідно, управління екології міста Києва, воно дало також позитивний висновок на проект рішення про створення цих додаткових заказників. Ми маємо наукове обґрунтування, ми маємо позитивний висновок управління екології, ми маємо вже проголосований минулого року, ще попередньої каденції Київради, проект рішення про створення парку уздовж берега озера Мертишів. І оце, власне, цей комплекс, він повинен складати ці 2 вже об'єкти, які є, ПЗФ, об'єкт природно-заповідного фонду озеро Тягле, об'єкт заказник Високопільські луки, плюс ці 2 нових, на які вже є висновки і є наукове обґрунтування, вони мають складати це вкупі екопарк Високопіль. Також довкола озера Небреж, це те озеро, на березі якого є гідронамив уже, де, власне, планували будувати біотику на озерах. Це озеро в генплані позначено як паркова зона, як зелена зона загального користування. Тобто по генплану вся ділянка довкола, на якій, власне, хочуть будувати цей ЖК, перший, це є зона зелена зона загального користування. Це мав бути великий міський парк по чинному генплану. Ми пам'ятаємо, що, здається, 2009-го було прийнято так зване ДПТ Осокорків центральних, детальний план території, і мався він з голосу, з грубими порушенням процедури, з підміною громадських обговорень. Це доведено, це доведені факти. І його приймали вночі, в 3-й годині ночі, команда, це ще за Черновецького. Що Київрада зібралася в 3-й годині ночі і проголосувала за ДПТ. Така ситуація. Я прошу поправлю. Я, власне, тоді, можливо, спробую теж задати ще одне питання. Власне, уточнити, власне, з приводу цих заказників. Чи правильно я розумію, що зараз, тобто, територія цих 176 гектарів, про забудову якої, на забудову якої претендує столиця груп, вона теоретично зараз перебуває в комунальній власності міста, тому що рішення Київради про те, щоб розірвати ці договори, воно ж залишається чинним, чи воно зараз не чинне на час цих судових спорів? Я не чую зараз. Вибачаюсь. На жаль, рішення це не є чинне, тому що Київрада не подала позови на перегляд рішення за нововиявленими обставинами. Угу. І тут теж є питання до Київради і до керівництва міста, чому цього не було зроблено. Власне, це також дуже велике питання. Тому що підстави на розірвання, вони підтверджені Верховним судом, рішенням Верховного суду України. І ця зелена зона, вона мала повернутися до
комунальної власності міста ще, власне, ще станом на початок 19-го року. Мгм. Я тоді, власне, оскільки в нас закінчується час, який ми планували використати на цю розмову, власне, хочу спитати, як, власне, люди, які вболівають за збереження екопарку Осокорки, можуть долучитися і допомогти вам? По-перше, потрібен громадський розголос, публічний розголос, тому що реально вплив має публічність, відкритість цих процесів. Треба, знаєте, всіх виводити на чисту воду, щоб всіх було видно. Максимально репостити інформацію, максимально висвітлювати і приходити на різні заходи, які організовує голова екопарку Осокорки, і в підтримку, власне, екопарку. Тому що це питання не тільки, знаєте, одного якогось мікрорайону тих людей, які живуть десь поруч з цими озерами. Це питання життєздатності всього Дарницького району і, якби це пафосно не звучало, всього Києва. Тому що якщо зупиниться Броварський проспект, то ми розуміємо, що в Бориспіль попасти в аеропорт Бориспіль буде людям надзвичайно складно. Це хіба тільки електричкою, знаєте, навряд чи вона зможе всіх туди довести. Ну, це такі, здавалося б, смішні речі, але коли швидка не доїде, коли все буде стояти тотально, тому що треба розуміти, що моста іншого не збудують на наступні 15 років, як мінімум. Так? А ця забудова, яка вже там є, вона вже перевантажує весь південний. Тобто ці мости, які є з Дарницького району, вони вже сьогодні не здатні вивезти оцей потік транспорту, потік людей. І метро вже не справляється. Що його часто люблять називати недовантаженням оцю гілку. Чесно, я не розумію тих людей, які це кажуть, тому що побувати зранку десь на Позняках, на цій зеленій гілці, це щось неймовірне. І треба розуміти, що не говорячи про цю забудову, це 75 тисяч, 2 мільйони квадратних метрів забудови додатково, навіть не говорячи про ці масштаби, які витягнуть з міського бюджету біля 10 мільярдів гривень, так? В Дарницькому районі зараз будується понад 100 багатоповерхівок. Вони не заселені ще, вони тільки на етапі завершення будівництва, і вони наступні там 3-5 років завершаться, і їх люди почнуть заселяти. Кількість населення в Дарницькому районі навіть без забудови цієї території екопарку зросте дуже сильно. Це плюс 70-80 тисяч буде і так. А якщо ще додати до цього, це просто буде тотальний колапс. Тобто місто стане. І ви розумієте, що вплив оце закорковування оцих двох мостів, Дарницького моста і моста Південного, воно матиме вплив на трафік у всьому місті тотально. Тобто це зупиниться відповідно набережна, зупиниться набережна там, і розв'язка на видобичах, і відповідно це матиме тотальний наслідок на трафік у всьому місті. Тобто не треба вважати, що навіть якщо я десь живу на Лівобережці, що мене це не стосується. Це буде стосуватися, тому що весь трафік автомобільний поїзд через Лівобережку, через міст метро і так далі. Так далі. Все це матиме ланцюговий ефект доміно, і наслідки для міста будуть катастрофічними. Я тоді підсумую, власне, можна поширювати інформацію про те, що відбувається, розповідати про це друзям, родичам, знайомим. Таке сарафанне радіо, здається, теж найкраще. Також можна підтримати фінансово, якщо можна на сайті громадської організації, можна погуглити сайт екопарку Осокорки, і там є кнопочка підтримати внеском на діяльність громадської організації.
Угу. Та, власне, підтримати фінансово, ходити на заходи. Можете також написати вашим депутатам місцевим, депутатам Київської міської ради з закликом не голосувати за забудову екопарку, а навпаки. Набирайте своїх депутатів, пишіть своїм депутатам з вашого округу, пояснюйте їм, що ну, це дуже погане рішення для Києва, для всього Києва, не лише для одного Дарницького району. І воно буде мати колосально катастрофічні наслідки. І ще додам наостанок, це така скринька Пандори відкривається. Якщо Київрада це приймає, і ти зазначив інше, що далі піде ціла черга людей, потерпілих від афер в інших ЖК. Тут ситуація, коли місто встряє між забудовником і його інвесторами і каже, забудовник не справився, значить місто за кошти платників податків буде вирішувати соціальну проблему. І тут піде 1, 2, 3, 10 ЖК, а для забудовників це, знаєте, як манна небесна просто. Це значить, що їм можна не будувати і не завершувати ці ЖК, можна там коробочку вигнав, гроші вкрав, на Сейшели полетів, а решта нехай місто розбирається собі далі, як хоче, як знає. Тому це така дуже хитка ситуація, і стратегічно приймаючи таке рішення Київ як місто, Рада, як орган, який представляє це місто, може вступити в ситуацію, коли вони заженуть себе в глухий кут, і в ситуацію, коли вони вже будуть не вправі відмовляти іншим постраждалим особам. Власне, дякую дуже за це і власне, за цю розмову. Мені щонайменше здається, що можна було, власне, гарно розібратися в тому, що відбувається, і в тому, що відбувалося останні 15 щонайменше років. Власне, я дуже сподіваюся, що ця боротьба буде успішною і що, власне, ми будемо мати екопарк об'єктами природно-заповідного фонду, а не ще одним житловим масивом розміром з Троєщину, через який буде стояти половина Києва. І, власне, нас буде затоплювати кожного разу, коли буде йти великий дощ, через те, що ми втратимо, власне, болота, куди ця вода поступала раніше. Власне, ще раз дякую Михайлу за цю чудову розмову. Дякую. Та удачі завтра і удачі в вашій боротьбі. Гарного вечора всім. Дякую навзаєм.